Одразу починаємо з знаку зодіаку, який дуже такий вогняний, впертий, можливо, дуже самовпевнений, наскільки я це вже слідкую у своєму житті. Овни. Робота. Запорука успіху овнів – вони вперті. Ось бачите, не помилилася, зірки це підтверджують. Сьогодні ваше коло спілкування ще більше розшириться. Ваша обачливість вас врятує від обману. Сім'я. В сім'ї все прекрасно, а щоб було ще краще, проведіть усі вихідні тільки в колі родини. Також не зайвим буде здивувати близьких своїми кулінарними навичками. Любов. Не піддавайтеся своїм емоціям, краще один раз подумати, ніж постійні скандали. Зірки радять бути розсудливими. Ну і дочекатися вихідних, щоб провести їх з родиною. Що тут скажеш? Так, зірки знають точно, хто такі овни і як потрібно, що їм потрібно пророкувати. Я тобі з власного досвіду кажу, я знаю, хто такі овни. Я сам овен. Телець, давайте далі будемо говорити про гороскоп тельців. І, до речі, сьогодні досить приємний такий гороскоп у нас для тельців. Зірки на вашому боці, будьте впевнені у цьому. Так, з приводу роботи, сьогодні зірки сприятимуть усуненню непорозумінь та зміцненню вашого авторитету серед колег. Сім'я. Імовірно, розкриється якась ваша таємниця, що призведе до напруженості в стосунках з близькими. Тому, друзі, не варто обманювати перш за все себе. В любові з радістю приймайте нові пропозиції про побачення і просто прогулятися. Проте вибирайте найкраще. Зірки нагадують, ви варті найкращого. Ви варті найкращого 100%. А от близнюки чого варті зараз, ми дізнаємось. У роботі настає досить активний тиждень, сповнений подій. Вдало реалізуйте свої задуми і пам'ятайте, не треба нічого боятися. Сім'я. У вихідні душу зігріє турбота коханої людини, а також зустрічі з друзями. Зберіться великим сімейним колом і насолоджуйтесь життям разом. І любов. Можливо, бурхливе зіткнення ваших інтересів з інтересами іншої людини, але мир буде відновлений завдяки вашій саме оригінальності. Так. Друзі, будьте завжди оригінальними. Пам'ятайте про те, що зірки завжди при будь-якій ситуації на вашій стороні. Далі будемо говорити про гороскоп рака. В роботі постарайтеся розібратися цього тижня з нагромадженням справ. Краще подумайте, що можна зробити заздалегідь, і зробіть. Сім'я. Не варто слідувати своєму азарту. Пам'ятайте, не кожен член вашої родини проміняє смачний сніданок на стрибки з парашутом. У любові у вихідні спілкування буде активнішим, ніж зазвичай. Ви будете відчувати себе зіркою на червоній доріжці. Тому наряджайтеся, вдягайтеся красиво і вперед до нових почуттів. І на червону доріжку. І на червону доріжку. Так, що там у левів? Робота. Ваш можуть спантеличити і засмутити проблеми в професійній сфері. Доведеться вживати рішучих заходів, у тому числі тих, які вам не надто до душі. Проте вдало прийняти рішення змінить ваше майбутнє на краще. Сім'я, сьогодні почуйте близьких людей і не пропустіть важливої інформації, найголовніше. Ваше вміння слухати користується популярністю в родині. Ну і любов, сьогодні до вас прийде ностальгія. Подякуйте за ваше минуле і сміливо з посмішкою йдіть вперед. Яка б там чудова, прекрасна ностальгія не була, але потрібно жити далі і те, що у майбутньому завжди краще, повірте. От хто-хто, а діви так точно вміють поностальгувати, подякувати за своє минуле і з високо піднятою головою піти вперед. Далі переходимо до дів. Що ж очікує в роботі? Прагнення виділитися і досягти бажаного приведуть вас до заповітної мети. Зірки впевнені, ви готові. Сім'я. Займіться благоустроєм дому, він стане ще більш затишним. Немає нічого кращого за власноруч полагоджену дверну ручку. І в любові вам треба навчитися жити в злагоді з самим собою. Ваша сьогоднішня мантра – все починається з мене. І скоро ви побачите, як до вас будуть проявляти цікавість інші люди. Пам'ятайте, все починається з вас, тримайте себе в тонусі, інші до вас обов'язково підтягнуться. Звісно, я думаю, Терези це як ніхто знають, і у них у роботі сьогодні сприятливий період для реалізації сміливих починань. При цьому вам доведеться миттєво реагувати на мінливу ситуацію. Зірки на вашому боці у будь-якому випадку, тому ризикуйте.
Сім'я, друзі, охоче допоможуть, можете розраховувати на їхні поради, час і навіть фінанси. Хороша традиція починати вихідні з сімейного сніданку. Ну і любов у вихідні багато що залежатиме від вашої ініціативності. Можна влаштувати якесь романтичне побачення, сходити у парк, наприклад, там прив'язати, зробити власний замочок закоханих, де там у Маріїнському, по-моєму, є на мосту, так, так, на містечку. Так. Якщо там ще немає вашого замочку, чому б ні, так? Або ж хоча б на дерево повісити якусь таку стрічку, написати ваше ім'я і вашої коханої людини. От вам взагалі вже ідеї, розумієте? Так, ну поки Терези вішають замочок закоханих у Маріїнському парку на тому місточку, будемо говорити про скорпіонів. Сьогодні скорпіони ховають жало, тому що в роботі зірки пророкують. Перш за все, на світі не знайдеться більш зацікавленої та цілеспрямованої людини, ніж ви. Цього тижня ви зможете впоратися з будь-якою справою. Зірки в вас вірять. В сім'ї треба забути про жало. Сім'я – це не місце для конфліктів і агресії. Навпаки, любляча сім'я – це місце вашої сили. У любові зірки пророкують, що вечір буде дуже романтичним. Тому вже зараз готуйтеся до карколомних емоцій. Проте не забудьте заховати жало. Сьогодні воно вам не знадобиться. Ой, ну а далі, стрільці, не заздріть скорпіонам, тому що у вас також все буде добре. Особливо у роботі. Досягнення на роботі вам даються легко, тому треба осмислити свій успіх і зрозуміти, як ще раз повторити його, щоб відпрацювати методику. Сім'я, у цей день ви подолаєте будь-який конфлікт, якщо підійдете до пошуків рішення творчо і з любов'ю. Ну і любов, ваші стріли кохання долетять сьогодні до цілі. Ви точно не промажете, розумієте? Ну, взагалі, ви ж стрільці. Так, ну поки стрільці не промажуть, будемо далі говорити про козерогів, у яких сьогодні буде не такий класний день, як зазвичай, проте й не гірший. Поїхали. В роботі вам знадобиться терпіння та об'єктивне ставлення до вас, власних дій. Треба буде довести тим, хто поряд, свою незамінність. Але не варто демонструвати гординю. Тільки повагу до ближнього. Це ваш секрет успіху на сьогодні. Сім'я. Ввечері можуть бути непорозуміння. Проте ключ до вирішення, як радять зірки, повага та розуміння. Обійми щирі та міцні. Любов. Як ви вже переконалися, думки матеріальні. Продовжуйте в тому ж напрямку, адже уявне скоро стане матеріальним. Будьте завжди на висоті, особливо в черзі в магазині. Доленосна зустріч не виключена саме там. Так, далі розберемося, що ж чекає сьогодні на водоліїв. Їм теж це важливо знати, про них не забудемо. Тож, у роботі доведеться набратися мудрості, терпіння, щоб подолати складнощі, які виникатимуть на вашому шляху. Спокій і терпіння – це запорука правильних рішень завжди взагалі. Родина, настав час виконати давні обіцянки. Зробіть це, щоб не скривдити близьких. Адже не словом, а ділом ваша сім'я розуміє, що ви їх любите. Ну і любов, сьогодні побудьте вдома, приділіть час собі. Не соромтеся, якщо ви заплакали під час фільму, сьогодні ви потребуєте відпочинку. Ну, взагалі, це класика жанру. Так, якщо наболіло, якщо щось там накипіло, взагалі хочеться поплакати, найкраще це ввімкнути собі якийсь фільм, кінострічку, якусь мелодраму і посидіти, подивитися, поплакати, поїсти попкорну, так, взагалі. Ну, я сподіваюся, що дієтолог нас зараз не чує. І просто ці емоції виплеснути, розумієте? Так, друзі, ви виплескуєте свої емоції. Не хочу плакати, я бачу. А я не хочу плакати, я завжди радію і кайфую. От як наступний наш знак зодіаку – риби. Риби, в роботі усе буде виходити навідмінно. Ви як риба в воді в своїй роботі. Удача – ваш друг не тільки сьогодні, а й завжди. Сім'я, у другій половині треба обійняти членів своєї сім'ї. Вони вас дуже і дуже люблять. Любов, увечері постарайтеся завершити те, що почали, а спілкування скоротіть до необхідного мінімуму. Вам теж потрібен власний простір. Ось такий у нас на сьогодні чудовий та приємний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Друзі, пам'ятайте про те, що зірки абсолютно на вашій стороні. Якщо щось не склалося сьогодні, не падайте духом. Все обов'язково складеться завтра. Це була рубрика «Що нам віщують зірки?». Вірте цьому.
Так, ми знаємо, що локдаун, знаємо, що не дуже весело, і взагалі невідомо, що воно буде далі. Тому ви нас зараз дивитесь, щоб хоч щось дізнатися і правильно робите. Підписуйтесь, правда, тут, лайв, YouTube. І, до речі, якщо у вас є зайва 1000 гривень, сходіть краще в магазин, купіть щось смачненьке поїсти, не їдьте на таксі і не забудьте поставити дзвіночок.